Вітаю. Перед вами жир, ісходний тваринний жир, який перероблений мікроорганізмами, сферментований. Це після переробки я його розплавив, і він має такий вигляд. Ось він розплавлений, як бачите, має біля 90 градусів. Він розділився на три фракції. Внизу вода, потім така більш незрозуміла фракція, мутна. І далі от іде прозора. От якщо ми так зробимо, то буде видно. Тобто ці мікроорганізми розклали тваринний жир. Він, якщо його взяти, він дуже легко розплавляється в руках при температурі людського тіла. А жир це яловичний, говяжий, тобто він тугоплавкий, після чого він став як крем. Як бачите, він у мене вже в руці розтаяв. Зараз на дворі доволі холодно, близько 10 градусів. І він доволі швидко, він не такий, як він м'який. Коли я його розплавив, там є фракція води внизу, як бачите. Потім він розділився ще на дві фракції. То така дивна речовина. При цьому він доволі швидко впитується в тіло, цей крем. І є протокол досліджень у мене. Я його покажу з висновками. Тут багато грибів, а патогенних стрептококів так не виявлено. Крім того, цим кремом або жиром